«Біжу за героя». З таким гаслом понад 150 ужгородців стартували на площі Театральній та подолали маршрут у 2 кілометри між двома мостами річки Уж у суботу 28 серпня. Серед учасників чимало молоді. «Сьогодні біжу за нашого героя, ужгородця, попаданець Олександр, йому 22 роки. В цьому році йому би було 29, він помер в 14-му, на жаль. Це вперше, мені друг розказав про це, я з радістю підтримала, я спортсменка. І за героїв теж я люблю Україну дуже, люблю наших героїв, вони молодці. Я біжу, як ви бачите, за Гупонько Віталій, 66-й номер. Чому я вирішив? Ну, тому що зараз така ситуація в Україні, треба підтримувати наших воїнів будь-якими засобами, це благодійний забіг. Участвувала в цьому забігі того року. Я біжала за Віталія Постолаки, але зараз я просто біжу за всіх героїв. Подяка їм за те, що вони за нас там воювали. Забіг всеукраїнський. Одночасно пройшов у всіх регіонах країни. В Ужгороді організували захід удруге. А ініціювали його у 2018 році батьки полеглих, аби вшанувати у такий спосіб їх подвиг. Приємно, що прийшло багато не тільки ветеранів, а молоді, громадськості. Прийшли ветерани, навіть які воювали в Афганістані, і я в тому числі. Тому ми мусимо такі заходи проводити. Це люди віддали своє життя за нас вами. Тут на заході присутні сім'ї загиблих. Вони як ніхто розуміють нас, розумієте, і заради них також ми будемо бігти. Основна мета таких заходів – це вшанування героїв, які погинули на війні, і залучення таким самим населення до занять спортом, до рухової активності, щоб кожна людина осознано прийшла, віддала повагу цій людині, тому що ми біжимо за наших земляків. У нас є в кількості 100 чоловік загиблих на Закарпатті, і кожна людина змогла прийти за реєструватися, взяти собі номерок і пробігти 2 кілометри. Це соціальна акція ще й з благодійною метою. Волонтери долучилися до заходу, аби допомогти в лікуванні онкохворого сина закарпатця, що загинув, боронячи кордони на заході країни. Робимо збір коштів для Єгора Сиповки, хлопчик хворий на саркому Юїнга. Хлопчика в 17-му році батько загинув в АТО, Андрій Сиповка. На переможців чекали медалі, а для всіх учасників забігу волонтери приготували смаколики.